проєкті держбюджету 2018 закладено курс 29 гривень 30 копійок за долар. Крім того, зростання ВВП на рівні 3%, зростання інфляції на рівні 7%. Також 1 січня мінімальна зарплата буде складати 3723 гривні, прожитковий мінімум – 1700. У Сенаті США підтримали збільшення військового фінансування для України. Кошторис допомоги Україні – 421 мільйон доларів. В той же час бійцям у зоні АТО підвищили зарплати. Мінімальна місячна платня становить 17 тисяч гривень. 7 тисяч – це основне грошове забезпечення і 10 тисяч гривень додатково отримують військові, які відслужили більше місяця. Цінові прогнози. Ліки знову дорожчають. Першими зміняться ціни на противірусні препарати і медикаменти для гіпертоніків. Середня вартість аптечного кошика може вирости ще максимум на 14%. Менше подорожчають препарати проти серцево-судинних захворювань, бронхіальної астми і цукрового діабету. Їх вартість регулюється державою. Гречка подешевше. Експерти вважають, що вже з жовтня за кілограм проситимуть на 4 гривні менше. Хліб уже в жовтні може подорожчати в середньому на 50 копійок. Через посуху врожаю зібрали менше, ніж в минулому році. Довгоочікуване здешевлення овочів почалося. В першу чергу ціни пішли вниз на помідори, баклажани, цибулю і картоплю. В Україні подовжили термін подачі заяв на монетизацію субсидій. Гроші отримують заощадливі українці, які опалюють житло газом чи з допомогою електроенергії. Подати заяву на монетизацію зекономлених субсидій можна до 1 листопада. Аби отримати гроші, необхідно подати заяву в місцеве управління праці і соціального захисту населення. Громадяни мають можливість на підставі заяви отримати компенсацію за зекономлені енергоресурси в певних межах. Електричне опалення – еквівалент вартості 150 кВт електрики – це 135 гривень. Індивідуальне газове опалення – еквівалент вартості 100 кубів газу – це 700 гривень. Виплати разові гроші мають видати до кінця цього року.